Доброго вечора. Ви дивитеся новини на Суспільному. З вами наживо Аліна Бабій. Сьогодні дороги на Вінниччині через дощ і мороз перетворилися на справжній каток. Це спричинило чималу кількість аварій. Так, біля Грунмічного зіштовхнулись Таврія і Хонда, біля Липовця побитий мікроавтобус, біля Луки Барської з дороги з'їхала вантажівка. В соціальних мережах водії попереджають одні одного про ускладений рух в напрямку Гнівані, біля Хмільника, Турбова, Погребища, Липовця, частково ділянки в напрямку Немирова. Рятувальники закликають водіїв утриматись від поїздок на власних автомобілях і бути обережними. У Вінниці з'явилися підвішені обіди. Ідею придумала вінничанка Леся Подолянчук, а її донька Діана допомогла її реалізувати. Тож тепер у чотирьох закладах громадського харчування Вінниці можна не лише пообідати, а й придбати обід для тих, хто дозволити його собі не може. Доброго дня. Я чула, що у вас є акція підвішених обідів. Так, звісно, є. Вінничанка Катерина Томчук прийшла в обідню перерву перекусити і підвісити обід. Мені здається, що це прекрасна ідея, тому що не у всіх людей є можливість відвідувати заклад, мати гарний обід, і особливо у обездолених людей чи у людей похилого віку. Я розкажу, по якому принципу це діє, тому що багато вінничан не можуть зрозуміти, в чому суть. Наприклад, ви підходите і кажете, можна мені, будь ласка, обід і каву, а інший обід і іншу каву я хочу підвішати. Ви берете наліпочку, платите за них 50 або 25 гривень. Вішаєте, і ви знаєте, що оця сума піде потім на, якби, на благодійність. Тобто ви жертвуєте віртуальну таку каву, яку ми потім ці кошти будемо спрямовувати на щось хороше. Ідея підвішувати каву вперше з'явилася в Італії. Згодом цей досвід перейняла уся Європа. А у Вінниці вирішили впровадити підвішені обіди. Ініціювала їх Леся Подолянчук. До мене підійшла старенька, дуже така інтелігентна жінка, і каже, в мене таке сталося. Я кажу, ну що у вас сталося? Вона каже, в мене немає грошей, навіть, ну, я була в аптеці, в мене немає грошей на булочку. Я вигребла все, що в мене було в кошельку, і потім йду, і думаю, ну чим можна допомогти? І Діані приходжу і кажу, Діан, ну треба щось допомогти людям, от, але ну, ти всім не допоможеш. Тому ми вирішили допомагати людям, які дійсно потребують нашої підтримки. Це старенькі літні люди. Ми не знали, в якому форматі. Тобто вони відповідно, що ми цікаво підвішимо, вони не зможуть приїхати сюди і постійно їх якби знімати. І ми вирішили, що ми ці обіди і кави акумулюємо і до них приїдемо особисто. Ідею підвішених обідів підтримав місцевий ресторатор Валерій Северчук. Ми володіємо там якимись матеріальними засобами, і їх якби абсолютно нормально, щоб вони були служили не тільки на там на прибуток, не тільки на те, щоб в місті було цікаво і смачно поїсти, але для того, щоб допомогти якимсь людям, яким в цьому житті, мабуть, що повезло набагато менше. Я реаліст, я розумію, що відразу вінничани можуть не підтримати, тому що, перше, не всі можуть розуміти відразу, це потрібен час. По-друге, можливо, не всі знають про таку акцію. Але якщо про це будуть говорити, люди будуть робити, всі інші будуть дізнаватися і приходити. Тому що дуже багато хто хотів підвішувати каву, просто не знав, куди прийти. Від сьогодні підвісити обід та каву на ось таке дерево допомоги можна у чотирьох закладах Вінниці. На вилучені гроші організатори приготують різдвяні і новорічні обіди для мешканців Вінницького обласного пансіонату геріатричного профілю. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, новини. Сімдесятирічна Ніна Ковальова мешкає у Барському територіальному центрі соціального обслуговування. Увесь вільний час жінка присвячує хобі – в'язанню. Два місяці тому жінка зв'язала першу партію чоловічих шкарпеток, котрі передала в зону операції об'єднаних сил. З подробицями Руслана Ткачук. Сіла птаха, біла крила на тобі. 4 роки тому 70-річна Ніна Михайлівна потрапила до територіального центру соціального обслуговування в місті Бар. Я з чоловіком прожила добре дуже, але хвороба, чоловік помер. Я лишилася сама, одинока, важко, ну і працювати не можу, я навіть постирати не можу, я онкофора. Сама почки однеї немає, знаєте, як ні постирати, ні нагнутися, ні, казав, ні стинутися, нічого не можу. І я звернулася до центру нашого,
У центрі, каже Ніна Ковальова, у неї багато вільного часу. Вже півроку жінка одна мешкає у двомісній кімнаті. Аби не нудьгувати, вирішила зайнятися улюбленою справою. Я взагалі активістка така була в молодості. Я з молоду любила в'язати, там, вишивати, ну, як всі люди. А потім, коли вже оця ця війна почалась, як її назвати? Це таке горе в нашій Україні, це таке горе сталося, що я давно наче думала про це, але знаєте, дома як дома. А потім сюди потрапила, і я Тетяні Іванівні сказала, а давайте я, може, буду в'язати. Вони бідненькі, в тих окопах. Бідне, голодне, холодне, не знаю, які вони є. Ну, мені хотілося їм допомогти. Вона в'язала. Але вона в'язала для себе спочатку, в'язала потім для своїх колег, які перебувають тут, дідусі, бабусі. Отак, і пов'язочки на голову, і носочки, і рукавички, і шарфики. На передову жінка передала дві партії шкарпеток. Нині працює над третьою. Я хочу, щоб їм веселіші були. Я не в'яжу, так скажімо, по заказу, по цей. Як мені на думку, хочеться, щоб їм веселіше було, то веселенькі, я такі в'яжу веселіші. Декілька пар ми вив'язали, що в нас було, а у нас проблема вийшла в тому, що немає ниток. Тоді ми спрацювали з Фейсбуком, ми кинули оголошення у Фейсбук про те, що, можливо, десь у когось на горищах лежать або в шкафах речі, які не потрібні, такі шерстяні, то просимо принести у соціальний центр милосердя. Ми також вийшла стаття у районній газеті і у міській газеті. І нам почали дуже багато зносити цих ниток. І отак ми вже оце тиждень назад тому ми передали другу партію, 10 носків, 10 пар теплих гарних носочків. На створення пари шкарпеток жінка витрачає 2 дні. Вже після новорічних свят наші захисники отримують чергову посилку із бару. Разом із гостинцями Ніна Ковальова збирається передати бійцям листа. Руслана Ткачук, Юрій Добровольський. Новини. І до новин спорту. 6 команд з 4 міст України та Ізраїлю змагаються у хокейному турнірі у Вінниці. Вік гравців не перевищує 11 років. У першому матчі господарі змагань вінницький «Патріот» зустрівся з командою «Дракони» із містечка Нестіона. Подробиці гри у сюжеті наших кореспондентів. У Вінниці стартував відкритий турнір з хокею. У матчі відкритті до виходу на льод готується вінницький «Патріот». Вік гравців – 10-11 років. Капітан «Патріотів» Артем Білокінь впевнений у перемозі своєї команди. Дає прогноз на матч. У мене настрій на виграш. З рахунком десь 5-2. Закидати, думаю, Шевчук Арсеній, ось він в шлемі, Рома Маленко. Вратар вінничан Євген Барабаш каже, половина успіху команди залежить від гри голкіпера. Я чого став вратарем тим, що на нього більше покладається надіжда і він має захищати як свою команду, так і свої ворота. Суперники «Патріотів» – однолітки з Ізраїлю, очолює драконів із містечка Нестіон, екс-вінничанин Борис Котлер. Чоловік розповідає, до 16 років жив у місті над Бугом, грав за місцеву команду «Маяк». Нині працює тренером у хокейному клубі. У ньому, за словами тренера, найшвидшій грі навчаються близько 200 юнаків і дівчат. В Ізраїлі хокей розвивається. В Ізраїлі хокей швидко розвивається. Вже побудували 2 хокейні арени – малу та велику. У близькому часі відкриється ще один каток. У нас є ліги, які проводяться на 2 аренах. Є дорослі команди, є дитячі, є юнацькі. Дітські, юношеські. Матч розпочинається. Грають хлопці 3 періоди по 15 хвилин. У першому господарі майданчику двічі вражають ворота суперників. Протягом другого відрізку гри гості штурмують ворота вінничан. Врешті-решт зрівнюють рахунок. У вирішальному періоді команди грають на зустрічних курсах. На завершальній стадії атак вдача посміхається хокеїстам «Патріоту». Остаточний рахунок зустрічі – 6-3 на користь вінничан. Один на один,
Загалом у турнірі бере участь 6 команд. Окрім хокеїстів, з Близького Сходу до Вінниці приїхали команди з Харкова, Одеси та Дніпра. Переможців змагань визначать у неділю. Артур Колесник, Ігор Самчук, новини. Такою побачили суботу, 8 грудня, кореспонденти ЮА «Вінниця». Я ж прощаюся до понеділка, бажаю гарного вечора і вдалих вихідних.